Доброго дня! Тема уроку площа поверхні піраміди. Нас цікавить чому дорівнює площа поверхні піраміди? Як ми бачимо, піраміда складається із граней і її площа є сумою площ усіх граней. Це Площею бічної поверхні і площа основи. Вони утворюють поверхню даного многогранника. І ось така перша теорема, що площа бічної поверхні правильної піраміди дорівнює половині добутку периметра її основи на апофему. Доведемо це твердження. Маємо правильну піраміду, в основі якої лежить правильний трикутник, тобто рівносторонній. Можна доводити за схожою схемою для довільного правильного n кутника Покажемо, що сума площ трьох бічних граней обчислюється за такою формулою. Для цього. Проведемо перпендикуляри бічних граней, Відрізки СК2, С К1. І там буде ті грані, яку ми не бачимо, СК3. Десь там точка К3, основа перпендикуляра. Як ми знаємо, площа трикутника. S, A, C дорівнює добутку основи на висоту. І це все поділити на 2. Або можемо одразу писати таким чином. Площа бічної поверхні дорівнює сумі трьох площ трикутників. С1 плюс С2 і плюс С3. І це все дорівнює. Тепер записуємо площу кожного трикутника. Основа АС помножити на висоту бічної грані, яка є апофемою. Аналогічна плюс 1 друга БС помножити на апофему. Ми її назвемо тут таким чином H з індексом А, H з індексом Б або просто H у формулі, оскільки вони рівні. І плюс площа третього трикутника одна друга АБ помножити на апофему. Виносимо задушки апофему і виносимо задушки одну другу. І в дужках залишається сума трьох сторін трикутника. Скорочено позначимо так: тобто одна друга висота бічної грані на периметр основи, висоту бічної грані. Ми у формулі позначили через L. Ну і тут можна позначити за L. Таким чином, ми довели перше твердження для площі бічної поверхні правильної піраміди. Друге твердження. Якщо кожний двогранний кут при основі піраміди дорівнює φ, то площа бічної поверхні обчислюється за такою формулою. Також, якщо відома площа основи. Ідея доведення така. нас цікавить сума трьох площ S бічної поверхні дорівнює S1 плюс S2 плюс s 3 І тепер кожну із площ треба зв'язати із площею основи. У нас відомо площа основи і відомо кут нахилу бічний граний. Піраміди і цей кут нахилу однаковий для кожної бічної грані і основи. Тобто цим кутом буде кут між. Відрізком С назвемо К і відрізком КІ. З'єднали ми ці точки. і... Це точка, в яку проєктується вершина піраміди, чого позначили І від слова інцентр. Оскільки бічні грані мають однаковий нахил до площини цього в даному випадку трикутника, то тут проєктується точка С в точку І. Зазначимо, що існує декілька випадків, куди проєктується вершина піраміди. Ми це детальніше розглянемо. В даному випадку, це не принципово. Тут кутна фі бічної грані, і за теоремою про три перпендикуляри тут буде також перпендикуляр. Якщо з'єднати точку І із вершинами трикутника, а точку А відповідно з точкою І, точку І з точкою С, то побачимо трикутник А І С. Площу якого ми можемо знайти, знаючи кут нахилу і знаючи площу, наприклад, бічної грані. Іншими словами, якщо два трикутники, трикутник С АЦ і трикутник А і С, Точка С проєктується в точку І. І кут нахилу Фі, то в 10 класі вивчалась площа ортогональної проєкції многокутника. Ну, в даному випадку трикутника на трикутник інший. І площа проєкції. Цю площу можна знайти таким чином. От запишемо: площа трикутника АСЦ АСЦ дорівнює Відрізок, який ми позначимо через висоту H в одному трикутнику помножити на АС. Одна друга висота помножити на АЦ. А площа другого трикутника А і С АЦ помножити. На одну другу. І помножити. На відрізок КІ. А відрізок КІ визначається із. Оцього прямокутного трикутника СКІ. І цей відрізок, якщо поділити на відрізок КС, то він дорівнює. То це відношення дорівнює косинусу кута Фі. І можна записати так, замість відрізка КІ записати H помножити на косинус Фі. Тут H, що множиться на косинус Фі. І Оці дві формули встановлюють зв'язок між площами двох трикутників. У доведенні цієї теореми присутні такі три проєкції. Якщо в основі лежить не чотирикутник, а фігура з більшою кількістю вершин, то там буде таких трикутників, які проєктуються більша кількість. І на основі цих міркувань можна. Зробити відповідні підстановки, замін, замінити відповідні площі через дані елементи і врахувати той факт, що площа основи в даному випадку АБЦ є сумою трьох площ. І тому площа основи складається із суми, і ми можемо отримати формулу. Для зрізаної піраміди площа бічної поверхні має наступний вигляд. Якщо зрізана піраміда є правильною, то формула така. Аналогічно можна розглянути, добудувати її до, до піраміди основної, яка утворюється, і розглянути як різницю. Відповідних частин. Доведення останнього твердження пропоную зробити самостійно, і на цьому урок закінчено. Успіхів!